Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Росія зробила заяву про військовополонених, які нібито загинули на борту збитого 24 січня Іл-76 на Білгородщині. За словами так званої уповноваженої з прав людини РФ Тетяни Москалькової, Росія готова передати українській стороні тіла військових. Нібито для цього є все необхідне з точки зору процедури. Москалькова зазначила, перебуває у контакті з представниками України у справі про падіння літака і що українська сторона цікавилася можливістю передачі тіл. Заразом на її слова відреагував український омбудсмен Дмитро Лубінець. Заявив, цитую, вчергове російська сторона починає спекулювати на темі падіння Іл-76. Але й досі, на мою вимогу, Росія не передала офіційних списків, не підтвердила факт, не надала доступ міжнародних організацій до місця трагедії. Кінець цитати. Відреагували і ГУРМО. Речник відомства Андрій Юсов зазначив, Україна неодноразово зверталася до держави-агресорки з приводу передачі тіл нібито загиблих українських військовополонених на борту Іл-76. І робота у цьому напрямку ведеться, зазначив Андрій Юсов. Долучаємо до розмови Олександра Павліченка, виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю в ефірі. То що маємо розуміти з заяви Кремля про повернення тіл нібито загиблих на борту збитого Іл-76? Чому зараз? Чому без надання, хоч якоїсь уточненої інформації про полонених українській стороні? Оскільки ця процедура відбувається публічно, то це, скоріше за все, більше інформаційна кампанія, аніж справді процес, який пов'язаний з передачею тіл. Власне, ви вже зазначили, що від 24 січня, коли був збитий цей літак, Росія не допускала нікого з незалежних спостерігачів на місце падіння і допомогти ідентифікувати загиблих, чи то пілотів, чи то, якщо вони вважають, що там були якісь інші особи. Нікому з незалежних спостерігачів не вдалося. Тому довіри поки що до цієї інформації є дуже мало і мінімум. На жаль, немає сподівань на те, що можна буде, скажімо так, отримати доступ до справді якихось фактів, які можна буде розслідувати і доводити. І якщо йти від супротивного, наприклад, є така математична загадка, якщо вважати, що це справді було саме таким – якщо б справді цей літак був наповнений, як вони вважають, військовополоненими 65 осіб, як вони кажуть, перевозилися, і якби вони мали чіткі ознаки того, що це, як вони стверджують, було збито з українського боку і були тіла, то я думаю, що демонстрація цих тіл була б уже багато разів прокручена в різних засобах масової інформації. І я більш ніж переконаний, що там би з'явилися і незалежні спостерігачі для того, щоб зафіксувати цей факт як беззастережний. Якщо цього не відбулося, то тоді виникає питання, а чому Росія цього не зробила? Тому що це були б козирні карти в її руках, але насправді цього не відбулося. Та тому що треба було тасувати далі колоду і, скажімо так, вимальовувати іншу версію. Будемо дивитися, будемо сподіватися, що ті зазначені 65 військовополонених списки, яких навіть десь були оприлюднені, причому вони з'являлися, зникали, з'являлися і зникали. І була навіть ситуація з тим, що дехто з військовополонених, хто фігурував в тому списку, вони точно знаходилися в іншому місті в той час, тому достовірності інформації теж довіряти не доводиться. Насправді маємо, скоріш за все, поки що інформаційну кампанію, і навіть сам той факт, що вона спершу передається в інформаційний простір, а потім здійснюється вже процедура передачі тіл, вже говорить сам про себе. Тому я думаю, що треба зараз поки дивитися, слідкувати, збирати всю інформацію, аналізувати її, але є дуже багато підстав для сумнівів, що саме так виглядає ситуація, як вона змальовується російською стороною.
Пане Олександре, Москалькова заявила, що нібито було проведено усі необхідні процедури. Мається на увазі ДНК-експертиза, як ви вважаєте? Якщо так, то чому досі не наданий все ж таки список загиблих? І тут я додам, що ви праві. Вони публікувалися, але неофіційними або непівофіційними особами першою публікувала список, я нагадаю нашим телеглядачам, 24 січня Сіманьян, одна із головних пропагандисток на Росії, і деякі прізвища направду перевіряли українські журналісти і кажуть, що такі військові є, і дані про них вони знайшли, але це були буквально кілька людей з цього списку 65 осіб. Є питання щодо взагалі процедури проведення ДНК-експертизи. Як ви знаєте, для того, щоб встановити за ДНК-аналізом приналежність тіла до і зіставити персональні дані з залишками тіла, потрібні так само аналізи ДНК близьких родичів. Це можуть бути або діти, це найкращий варіант, або хтось із рідних батьків, тобто це матір або батько. Відповідно, для того, щоб встановити ДНК, уявімо, 65 загиблих військовослужбовців, військовополонених українських, якщо ми це вважаємо, Росія повинна була отримати ДНК-зразки цих осіб, відповідно, в який спосіб, від кого і чи вони взагалі є. Тобто тут виникає питання навіть щодо проведення чого зазначає Росія. Тобто, тому що просто зробити ДНК-аналізи і навіть встановивши ДНК-структуру молекулярну, не означає, що це вже належність точно до особи, з якою пов'язується, наприклад, цей ДНК-аналіз. Тому навіть тут виникає питання щодо того, що ж відбулося і чому називається оця, ну, скажімо так, розумна наукова операція, яка, власне, в цих умовах навіть проведена не могла бути. Угу. А чи може Росія надалі саботувати процес переговорів? І якщо так, то під якими приводами? Перепрошую, переговорів щодо чого? Переговорів щодо передачі тіл? Так. Нібито ж вони тривають, ну, принаймні так стверджує Москалькова, що ці переговори будуть вестися, і в Гурмо підтвердили, що, ну, певна комунікація була не напряму, звісно, але, ну, такий алгоритм є. Питанням повернення займається координаційний штаб з питань обміну військовополонених. Це безпосередньо їхня прерогатива, і вони проводять як переговори, і цей процес є постійним, тобто він не припиняється. Він має різну інтенсивність, але він не здійснюється, по-перше, публічно, і ніхто не віддає ніяких звітів публічних, коли переговори, з ким проводяться, на яку тему і чим вони завершуються. Тому зараз говорити про те, що в публічному просторі обговорювати, що буде переговорний процес завершуватися чи не завершуватися, він іде постійно. І одним із елементів цього, або однією з темою, одним з питань буде і в разі, якщо це виникне, це і обмін або повернення оцих залишків тіл, як вони вважають, військовополонених, якщо це справді так. Але говорити про те, що якісь специфічні або спеціальні умови для проведення таких переговорів, то цього не існує і не існувало. Тому тут навіть це дивно виглядає. Пане Олександре, пан Лубінець зазначив, що сьогодні буде звертатися до російського омбудсмена, знову ж таки, напевно, не напряму. Очевидно, Росія виставить якісь умови для повернення ще непідтверджених загиблих українських військовополонених. А яким може бути тон цих вимог? Чи буде Росія щось витребувати в України? Ну, ви ставите питання, на яке немає відповіді, тому що ми вже сказали з вами про те, що відбуваються переговори. Окремі якісь звернення там чи не звернення, вони не впливають на проведення цих переговорів. Тобто, фактично, процес щодо повернення цих тіл триває.
І говорити про те, що будуть якісь там або прискорення, або сповільнення, я б не став. Тому що Росія фактично перевела це питання в якусь публічну площину в своїх інтересах. Зрозуміло, в яких вона хоче обвинуватити Україну в збитті літака з немовби українськими військовополоненими. Що насправді відбулося, це... не розслідувана поки що проблема, яка Росією формулюється виключно з її позиції і без жодного допуску для того, щоб хоча б перевірити факти якихось незалежних, не обов'язково українських. Це можуть бути там представники нейтральних держав, там нехай там це буде навіть Саудівська Аравія чи Китай, які зможуть хоча б встановити просто фактологічні якісь елементи, які матимуть підтвердження. Цього не відбулося. Тобто Росія зшиває якусь свою версію подій, яку намагається продати і показати всьому світу. І в цій версії якраз фігурує і загибель 65 українських військовополонених. Що відбулося насправді, є абсолютно невідомим. І на сьогоднішній день, я думаю, що для України це є питання проведення належного розслідування, і це є так само кримінальний злочин, і це є воєнний злочин, який вчинила Росія черговий з тілами українських військовополонених, вірніше, з тими військовополоненими, які фігурують в цьому списку, тому що є великий сумнів, що вони залишаються в живих після того, як вони були Росією оголошені такими, що вже загинули. І тому Росія буде зацікавлена представити і показати їх як загиблих. А насправді, що відбулося, як це було насправді, то тут є великі питання. Ми з вами говорили про те, що навіть не було цих тіл, скажімо, коли при падінні літака. Питання щодо навіть комплектації, що там було 65 військовополонених і 3 тільки супроводжуючих з того конвойного супроводу, який мав супроводжувати цих військовополонених до точки обміну. Тобто тут дуже багато всяких нестиковок і нерегулярностей, які присутні на кожному кроці, але це Росію не хвилює. Тобто в них є така, знаєте, головна лінія, яку вони намагаються стверджувати і малювати свою версію. Тобто вони малюють свою історію, і під неї підганяють всі факти, все, що незручне або не потрапляє, вони його викидають. Тобто така чергова міфічна історія. Ну, насправді, треба тут розбиратися. Можу сказати, що історія всього Радянського Союзу базується на міфах, які нічого не мали справжнього з реальністю. От Росія живе в тому ж ключі, вона не відштовхується від реальності подій, але, на жаль, ця Росія є сусідом, який вчиняє агресивну війну в Україні, і справжня реальність – це війна, це воєнні злочини, які тягне сюди Росія на українську територію і продовжує вчиняти їх з українськими військовополоненими на своїй території. Це теж є проблема. Дякую вам за коментар. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку з лайв-студіо. На жаль, ознаки гібридної війни нікуди не пішли разом зі справжньою війною. І відділяти міфи від істини стає все складніше і складніше, зважаючи на те, що Російська Федерація, країна-агресорка, просто в закритому режимі існує і в власному створеному такому викривленому інформаційному полі, і це поле намагається кидати і на інші держави, зокрема і на Україну. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.